Пам'ятці історії та архітектури київському велотреку подарують друге життя. Зараз його реставрують, переносять інженерні мережі, відновлюють полотно. Невдовзі кияни мають побачити комплексну велоспоруду з тренажерним залом і навіть підземним паркінгом. Деталі знає Дарія Бариш. На сьогодні це один з найстаріших велотреків у Європі. Його побудували 1912 року. Потім кілька разів змінювали покриття – земляне, асфальтове, дерев'яне, бетонне. У різні часи тут тренувалися 39 чемпіонів світу, численні чемпіони та призери Олімпійських ігор. Сьогодні на об'єкті працює близько 60 будівельників. Темпи дуже високі, виконуються всі роботи. Вчасно, якісно. Ми плануємо на початок літа завершити тут будівельні роботи. Тут буде побудований паркінг, тобто можна буде приїхати автомобілем. Денис давно вподобав велосипедний стиль життя. Коли 2009-го бігове полотно пошкодили, буквально за метр від нього зводили багатоповерхівку. Він приєднався до захисників велотреку. Розповідає, спочатку деякі учасники громадського руху намагалися реалізувати приватні бізнес-інтереси. Частину робіт виконали сумнівні будівельні фірми. Це було совершенно зроблено без всякої експертизи, без належних інструментів, технологій. И как бы, ну, требования на самом деле очень высокие. Кажется так, что это просто кусок бетона, но на самом деле там и бетон специальный, и конструкция под ним специальная. То есть выдержит ли оно две зимы, посмотрим. Зрештою, недобросовісні учасники громадську організацію покинули. Тепер трек реставрує комунальне підприємство «Житлоінвестбуд». Сучасна будівля, можливо, хотілося б, щоб вона була ще більша, але ж враховуючи існуючу поряд забудову і обмеження, які ми маємо, зовнішні габаріти будівлі залишаться такі, як були, але вони будуть всередині, будівля буде модернізована. І з'являться не тільки там велобокси, веломайстерні, там медичні пункти, таке інше. Орієнтовна вартість робіт – 58 мільйонів гривень. У КМДА обіцяють, що вже на початку літа столичний центр велосипедної культури відкриється. Дарія Бариш, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.